Пане Юрію, Херсон, перше, що потрапляє на очі, коли вранці відкриваєш інформаційну стрічку новин для того, аби побачити, що відбулось за ніч. Херсонщина обстрілюється просто максимально часто. Як пережили день сьогоднішній? На жаль, складний день був сьогодні для Херсонщини, тому що ворог продовжував обстрілювати на нашу територію, наші громади, використовували РСЗВ, артилерію, мінометна система. Якщо ми говоримо про стан речей прямо на зараз, то в нас, на жаль, дві людини загинули, сім отримало поранення. Всім пораненим вони зараз госпіталізовані, їм надається медична допомога. Після стабілізації їхнього стану будемо вирішувати питання щодо їх евакуації. Поки що вони в наших лікарнях. Яка територія, масштаби, очевидно, да? Які масштаби обстрілів, от звідки і географія, звідки вони в основному гатять по Херсонщині, і чи є фактично логіка таких обстрілів, чи ціляться вони десь в якісь енергетичні, можливо, об'єкти, можливо, це якісь адміністративні будівлі, чи найбільше продовжує страждати, до прикладу, в Херсоні оцей мікрорайон острів, про який так багато говорять? Переважно вони б'ють просто по житловим кварталам, там немає військових об'єктів. Час від часу це і об'єкти критичної інфраструктури, але їхня мета на нашій території – це просто хаос, терор, залякування постійними обстрілами. І вони переважно носять хаотичний характер, тому в будь-яку, насправді, за будь-яку адресу, будь-яку локацію може прилітіти. Б'ють по медичним закладам, тому що от у нас в Херсоні не залишилось жодного медзакладу, який би хоч раз не потрапив під обстріл. Ну, страшне це, звичайно, те, що робиться, але коли говорити про евакуацію, чи помітна тенденція до росту, чи люди розуміють загрозу і виїжджають з території, які обстрілюються, чи ні? Люди виїжджають, і це дуже правильне рішення, тому що зараз дуже небезпечно залишатися. Наприклад, у нас вчора виїхало 56 осіб, це от завдяки програмі добровільної евакуації, там, де допомагає військова адміністрація, волонтери. Є можливість виїжджати і поїздом, і автобусами. Необхідно просто звернутися на гарячу лінію військової адміністрації, далі все організуємо, там все люди розкажуть, і напрямок. І крім того, є можливість людей забезпечувати житлом. Якщо нема де жити, нема куди їхати, то знайдемо таку можливість у безпечному регіоні для того, щоб людина там у цей час перебувала, поки в нас от така кількість прильотів кожен день. Неможливо сказати за всю Херсонську область, але пишуть, принаймні, пресофіцер міста Херсону повідомляє, що залишилось приблизно 20% населення. Це плюс-мінус 60 тисяч людей у самому Херсоні. Це реальні такі цифри, да, станом на сьогодні? Навіть трошки менше вже, тому що велика кількість людей виїжджає самостійно, вони не повідомляють про виїзд владу, тому вони не підпадають під статистику. Ми аналізуємо постійно дані з мобільних операторів, ми аналізуємо постійно дані по видачі гуманітарної допомоги, і таким чином ми більш-менш маємо картинку, приблизно скільки людей залишається. Але це, зрозуміло, що це не точні дані, тому що кожен день у нас змінюється кількість людей, виїжджають. Пане Юрію, сьогодні зустріли інформацію про те, що 16 українських дітей, вивезених під час окупації, повернулися до України. Найменшій дитині 8 років. Дітей викрали з Херсонщини та утримували в Російській Федерації в окупованих містах. Більшість з них вивезли під приводом оздоровлення. Операцію з повернення організували волонтери з Save Ukraine. Яку величезну роботу треба було проробити, щоб цих дітей, викрадених, повернути додому? Знаєте, зараз неможливо розповідати всі нюанси, тому що це зашкодить. Велика кількість наших людей ще залишаються там, в тому числі наші діточки. Є розуміння приблизно, тому що, на жаль, по лівобережній частині Херсонщини ми маємо інформацію, яка ще потребує підтвердження, що там так само людей, в тому числі дітей з дитячих будинків, вони вивезли. Вони вивозили і пацієнтів психоневрологічного диспансера, тобто в нас без згоди їх родичів. Це було просто, вони це називали евакуацією, але ми розуміємо, що це просто викрадення людей.
І тому ну ця робота вона буде тривати, поки ми не повернемо кожну людину додому. Там ще це працювати сотні, і працювати. Чи це тисячі? Ну, ми можемо говорити про сотні, це 100%. Але якщо всі дані зібрати, то там може бути зовсім інша картина. Ще буквально одне, пане Юрію, на цьому вас відпускаю. Російські окупанти не можуть знайти працівників до нової адміністрації Херсонщини. Принаймні про це пишуть, яку перенесли на лівий берег Дніпра у листопаді. Центр нацпротиву про це повідомляє. А що, брак кадрів? Брак кадрів був спочатку окупації, зараз просто катастрофа в них з кадрами, але що можна сказати? Ну, враховуючи, що кваліфікаційні вимоги там взагалі відсутні, і спочатку окупації, і зараз там просто необхідно, щоб людина надала свою згоду на те, щоб там працювати. Вони на голів гравет призначали у нас людей, які взагалі не мали жодного досвіду. Не то, що керування чимось, взагалі це людина, яка жодного дня офіційно не працювала, але їм було цього достатньо, щоб вона надала згоду очолювати добре, хай працює. Тобто от рівень їхніх кадрів, ну, він говорить сам за себе. І я хочу сказати, що зараз там в них велика проблема заманювати навіть громадян Російської Федерації на цю роботу. Якщо раніше там хтось ще погоджувався, приїжджав, то зараз в них із цим дуже велика проблема, тому що вони розуміють, що рівень підтримки взагалі відсутній населення. Вони розуміють, що ЗСУ працює, і я впевнений, що скоро вже наша лівобережна частина Херсонщини буде звільнена. Тому да, в них дуже великі проблеми з кадрами. Спасибі вам величезне, пане Юрію, що доєдналися за ту інформацію, яку могли розповісти. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, долучався до Апостроф ТВ.